І ми продовжуємо знайомити вас з новою командою, яка прибула до обласної державної адміністрації працювати на благо Волині. Героїною сюжету із серії «Луганський десант» стала заступниця голови Волинської ОДА Тетяна Щербак. Після знайомства із радником голови ОДА Емілем Мікаїлом стає зрозумілим, цей серіал перетворюється на романтичну мелодраму. Бо ж пані Тетяна приїхала на Волинь не сама. Це Еміль Вахідович Микаїлов. Родом з Баку, проживав на Луганщині. Чоловік займався пивоварінням. В 2016 році він просив у держави побудувати йому житло, як вимушеному переселенцю з Луганська. Проте у 2017 році справи в переселенця, схоже, пішли угору. Він купує квартиру у новобудові в Києві. А в 2019 році він купує новеньку Toyota Camry гібрид 2019 року випуску, яка коштує понад 1 мільйон гривень. Власне, нею в Волинню і катається. І не дивлячись на те, що його прожитковий рівень значно перевищує середній і потребує чималеньких затрат, сюди на Волинь він приїхав працювати безкоштовно. Він рахується у Волинській ОДА радником голови облдержадміністрації на громадських засадах. Але його робоче місце чомусь знаходиться у кабінеті чарівної заступниці губернатора, яка, до слова, не заміжня, але розповідає журналістам, що її серце уже зайняте. Відтак, аби щось порадити, голові адміністрації пану Емілю потрібно спускатися з кабінету Тетяни Щербак із 6-го на 2-й поверх. Між тим, у місцевих телеграм-каналах уже встигли посмакувати свіжими плітками і оголосили Еміля Вахідовича та Тетяну Щербак парою. І тут стає зрозуміло, чому пан Еміль приїхав з Києва на Волинь працювати безплатно. Є в нас такий телеграм-канал, і там багато таких цікавих пліток, там його пишуть анонімно. Якби там розповідається про ваші особисті відносини з паном Емілем, і що якби ви його привезли з собою і прилаштували тут, ну, на посаду радника. Прокоментуйте, будь ласка. Пан Еміль радник не мій, він вам про це сам заявив. Я не читала, про що ви зараз говорите. Взагалі я не читаю жовтої преси. То чим займається цілий радник і кому що радить? Стукаємо у двері заступниці голови Волинської ОДА і напрошуємося на інтерв'ю. А вашого помічника можна коментарі взяти? У мене немає помічника. У вас в кабінеті сидить чоловік, от про нього пишуть в пресі. Я хочу запитати, яку посаду він займає. Це радник голови адміністрації. А можна запитати? Пане Емілю, хочуть ваш коментар. Можете вийти? Ваш коментар хочуть, як радника голови адміністрації. Ходіть, можемо навіть і в адміністративній залі це зробити. Я можу вам прокоментувати? Добрий день, рада з вами познайомитися. Хотіла запитатися, коли було розпорядження про ваше призначення, чи ви на громадських засадах? Я на громадських засадах працюю. А звідки ви до нас приїхали? З Києва. З Києва. А в чому полягають ваші обов'язки? Працюю, консультую. А з приводу чого? Це з приводу безліч питань робочих, по яким губернатору потрібна моя допомога. Якщо до мене звертаються, я йому допомагаю. А скажіть, можу по деяким питанням там проконсультуватися. Ну, а скажіть, будь ласка, а чим ви раніше займалися? Бізнесом. Я завжди займався бізнесом. Я так розумію, пивоварінням, бо я подивилася трошки, там щось з пивним бізнесом пов'язане, так? І пивний бізнесом. У мене багато бізнесів, тому. А не тяжко зараз так зразу з бізнесу на державну службу? Ви все розумієте, все вам дається? Смотрите, я не державний службовець. Тому я і не заходив на державну службу, тому що в мене є певні обов'язки, в котрим я повинен займатися по своїй основній роботі, будемо так казати. Тому для мене немає ніякої різниці, сложності в тому, що потрібно. Це консультація. Я нічого практично руками не роблю. Там в 8 утра не повинен на завод виходити, тому це таке. Мене запитали, я відповів на запитання. Щось я більш аналітичною роботою займаюся, давно вже. Пивний бізнес у мене був ще в 2000,
8-му, 6-му, 8-му, то я не пам'ятаю, якщо чесно, коли це було. Ну, було, так, да, в мене був завод, я займаюся багатим бізнесом, да, останні часи тільки консультую, будемо так казати. І так, да, я є переселенець, я народився в Баку, але так, з певних причин ми з родиною переїхали з Баку у Луганськ. І я там навчався. На жаль, наші громадяни вже розвірились, як це буде українське, розвірились, да? І тому гуртувати їх може тільки, ну, держава. Скажіть, будь ласка, де ви зупинилися тут у нас на Волині? У знайомих. Да. У мене багато знайомих, я навчався. Ми навчався в багатьох закладах. І в мене дуже багатий, ну, поширений круг общення, як це буде. Ну, так, круг общення, коло спілкування. То ви погуляйку щось радите, чи пані Тетяні? Ви що, ви сидите в кабінеті, смотри, да, смотри, це йдуть різні плітки. Да, смотрите, все це командна робота. Тому не, ну, не можу сказати, що я комусь там особливо раджу. Там, да, я займаюся аналітичною роботою. Тобто у мене я, ну, роботаю з документами. У мене є документи, я аналізую, наскільки що потрібно, наскільки що не потрібно, де акцентувати увагу. Да. Дуже багато в області в нашій зроблено. Чесно кажу, дуже багато. В мене є приклади інших областей, і зроблено в дійсності дуже багато. Але є речі, над якими треба було б, то, ну, так я займаюся. Зараз іменно тим, що, ну, аналізуємо, наскільки в тому чи іншому місці потрібен ФАП, потрібна школа, чи доречно трьохповерхову школу строїти. Да, в деякі зміни в законодавстві про, ну, за цей період произошли. Виникли, так. Да. Поки ми записуємо інтерв'ю, пані Тетяна схвильовано бігає по кабінету, хоча саме в цей час вона повинна проводити брифінг по коронавірусу. То ви в напрямку освіти працюєте, так? І освіти в тому числі, але, ну, щоб ви розуміли, я не освітянин. Я не можу. Яка у вас освіта? Юридична. Юридична, економічна. А скажіть, а ви сім'ю з собою перевозили чи ви сам переїхали? Ні, на жаль, ні. Я не можу, не маю можливості перевезти сюди сім'ю. З певних обставин я не мешкаю зі своєю дружиною, але дитина приїде до мене, ось, думаю, у маї вже приїде. Дитина вже була у нас. Якраз коли Юрій Михайлович пригласив сюди перший раз приїхати, я приїхав сюди з дитиною. У мене взрослий. Ну, Юрій Михайлович саме вас запросив, так? Ну, ви в його команді. Ми давно знайомі. Ви знайомі з Юрієм Михайловичем ще по Луганську, так? Ну, так, да, ні по Баку. Відзначимо, що ми записали інтерв'ю також зі заступницею губернатора Волині Тетяною Щербак. Давайте пригадаємо, як пані Щербак потрапила на посаду у Волинську обласну державну адміністрацію. От ви, як прийшли на цю посаду, ви проходили якийсь конкурс був, чи вам запропонували цю посаду? Як взагалі це відбувається? Звичайно, всі подають свої якісь пропозиції, всі бачать і відстоюють свої якісь умови. Багато запитань задавали, в тому числі, що я тут буду робити, як я бачу свою роботу і все інше. Вас просто запитували, що ви плануєте робити, ні, так? Ні, я була на співбесіді. А що ви знаєте про Волинь? Що я знаю про Волинь? Це одна із областей в Україні. Область, яка може бути финансовым раем. Мы идем туда, чтобы разбогатеть. Там есть такое поле. Волшебное поле чудес. Зазначимо таке, попри те, що Еміль Мікаїлов опозиціонує себе як бізнесмен, жодного бізнесу, зареєстрованого на ньому, ми не знайшли, окрім товариства з обмеженою відповідальністю «Сватівське пиво», яке у 2009 році збанкрутувало. До слова, «Сватівське пиво» фігурує у кредитному провадженні. Зі судових документів зрозуміло, що йде мова про те, що підприємство не повернуло банку позику на суму 1,5 мільйона гривень. І коли банк у
узявся реалізовувати майно банкрута, то його виявилося лише на 250 тисяч гривень. Так, як і Тетяна Щербак, деякий час пан Еміль зробив, так би мовити, канікули, тобто ніде не працював взагалі. А куди є на світі дураки, обманом жити нам стало би з руки. Так, якщо ви звернули на це увагу, то так, дійсно, декілька років я не працюю. Деякий період часу я нічого не робив, абсолютно. В мене є багато таких, будемо так говорити, соціальних справ. А полі, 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 полі чудес! А полі, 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 полі чудес! Полі чудес! В стране дураков! Наталка Поліщук, В'ячеслав Марушко. Для новин на часі.